У Костянтинівці сьогодні презентували систему відкритих бюджетних шкіл Open School in UA. Ця система дозволяє в онлайн-доступі бачити, як були витрачені бюджетні гроші на благодійні внески кожної школи. Тему продовжить Анастасія Славкова. Коли підключається школа в систему, то з 2015 року підтягуються всі платежі. За 3 роки одразу вся інформація показується в системі по бюджетним коштам. Бюджетні кошти, інформація автоматично підтягується з портала Міністерства фінансів. Вона самостійно все це робить. Ми лише налаштували раз і все. І далі зараз підвантажиться. Тут можна побачити придбання обладнання і предметів довгострокового користування, наприклад. Оплата за телевізор, бачите, якийсь тут. Водовідведення. Що тут ще? Щось? Водопостачання. Співрозробник системи відкритих бюджетів шкіл Open School in UA Юрій Антощук презентує її директорам костянтинівських шкіл. Система розроблена у 2016 році. Ми проводили фокус-групи з батьками. Саме на основі того, як батьки бачать, як би вони хотіли, щоб звітували перед ними заклади освіти, щоб вирішилися їх питання, то розроблялась перша версія цієї системи. Система в різні роки підтримувалась різними організаціями. Це було і посольство США, і Freedom House, і Відродження. Але останні більше року і цього року вона підтримується саме антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Саме за їх підтримки йде масштабування на всю Україну, на інші міста, бо вони вбачають в цьому важливий елемент боротьби з корупцією на місцях. Користуватися цією системою представники шкіл можуть безкоштовно. В системі передбачається можливість залучати кошти у форматі краудфандингу. Тобто школа може опублікувати потребу або проєкт якийсь, і далі вже меценати, бізнесмени, там, наприклад, бізнесмен навчався колись у школі, він побачив, що школа хоче провести ярмарку ідей або реконструкцію спортивного залу або ще щось. Ну, будь-що, це по-різному в різних містах буває. І далі вже через систему онлайн будь-хто може пожертвувати. Хтось 5 гривень, хтось 10 гривень, хтось 100 гривень. Ми вже зараз сиділи, говорили з батьками, які були присутніми на цьому заході. Ми готові підключатися до цієї системи і працювати. На сьогодні ми інформуємо також через наш шкільний сайт, у нас займається лаборант. От на сьогодні доручили лаборанту, вона працює як технічний працівник, а готує, звичайно, всю інформацію я на сьогодні, всю звітність. Голова батьківського комітету школи номер 1 Максим Лінкевич каже, про цю систему знає півроку. Він буде наполягати, аби школа, де навчаються його діти, підключилася до системи відкритих бюджетів шкіл. Я вже зрозумію, що це таке, тому що у нас є актив, який це протягує. Да? Я вважаю, що дуже потрібно. Тому що можна збирати кошти, можна показувати. Функціонал мені подобається. Я думаю, що ми, можливо, підключимося дві якісь школи, просто як пілотні, щоб вони спробували попрацювати в цій системі, а потім покажуть переваги всім іншим, і тому і зможемо таким чином запровадити цю систему. За словами Світлани Агаджанян, навчальні заклади Дружківки та Краматорська вже почали користуватися системою відкритих бюджетів шкіл. Зараз заклади освіти мають звітуватися не лише про батьківські внески, а й показувати звітність щодо бюджету. Фінансування, то ця система допомагає їм це робити в зручний і доволі простий спосіб. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, новини ЮА Донбас.